У глядацькій залі Запорізького академічного театру «Ляльок» порожньо. Актори готуються до виїзної вистави. Цього разу на них чекають у дитячому просторі благодійного фонду «Карітас». Наразі тривають останні приготовлення і наші монтувальники завантажують декорації. Ми через декілька хвилин виїжджаємо на виставу. Доброго дня! А ви хто? До класичної історії про трьох поросят актори додають сучасних сенсів. Дітей вчать прислухатися до близьких людей та не довіряти стороннім. На терапевтичну виставу привела свого сина Дениса і переселенка з окупованого Пологівського району Наталія. Для діток там дуже взагалі нічого. Тільки вдома і все. Дуже сумно і нікого немає. Ні садочок, нічого не працює. Тобто дитинки сумно. І тому так і вирішили. Який головний висновок? Допомагати старшому брату. Евакуювалася до Запоріжжя разом з чоловіком та двома дітьми переселенка з Мелітополя Катерина. Там були російські воєнні, російські флаги, російська музика, тобто все російське. І ми не витримали і виїхали сюди, на підконтрольну територію. 3 місяці без якихось радостей в житті. Зараз вона починає вже знайомитися з новими дітками і тут вже починає грати добре. Протягом 2 місяців роботи театр «Ляльок» показав близько 60 виїзних вистав, каже головний режисер закладу Олег Лубенець. 23 лютого ми працювали над виставою і мали на наступний день цю виставу показувати. Але сталося так, що не довелося нам показати ту виставу той день, і декотрий час театр не працював. Ми почали їздити з виставами для переселенців, для їх дітей. Вони перенесли дуже великий стрес і треба якось відволікти дітей і їх батьків. Якби ви бачили, як батьки дивляться наші вистави, точно так, як і діти. Показ вистав у приміщенні Лялькового театру актори відновлять на початку липня. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.